Рефері наступної пари Сахабендінов, перший Шевченко, другий Пастухов, третій Шурда, четвертий Василенчук, п'ятий Саргавіцький. На ринг запрошується 33-я пара, вагова категорія до 81 кілограма. Червоний кут Данило Жасан, Україна, синій кут Андрій Куряков, Молдова. У червоному куті рингу Данило Жасан, Україна. Представляє місто Чернігів, майстер спорту України. Боксом займається 10 років. Срібний призер чемпіонату України в місті Харків 2018 року. Тренується під керівництвом Казаніна і Кореця.
синьому куті рингу Андрій Кір'яков, Молдова. Представляє місто Тіраспіль. Майстер спорту. Цього поєдинку одноголосним рішенням судді перемагає боксер Червоного Куда Данило Жасан, Україна. Рефері наступний.